Інфекційне відділення Тернопільської міської дитячої лікарні оновили. Капітального ремонту тут не було вже 35 років, відколи існує відділення. І це при тому, що тут лікують діток не лише з міста, а й з усієї області, щороку майже 1500. Відтепер маленькі пацієнти лікуватимуться у комфортних умовах. Про це у сюжеті. Інфекційне відділення розраховане на 50 ліжок. Прийом хворих здійснюється цілодобово. Тут надають стаціонарну допомогу дітям з важким перебігом – грипу, ГРВІ, хворим на гострі кишкові інфекції, хвороби шкіри та дихальних шляхів. У відділенні функціонує 17 боксів з окремими санвузлами. Перший поверх відтепер повністю відремонтований. Маємо дійсно зроблено солідну роботу, тому що є поміняні вікна у всіх палатах, зроблений ремонт фактично по всіх палатах першого поверху і в коридорі. Заміна вікон, заміна всіх комунікацій. Дійсно, зараз ми маємо до і після. Те, як було до, можна побачити на другому поверсі відділення, який ще потребує ремонту. Оновлення необхідно і кухні. Є проблеми з гарячою водою. Проте вже до літа усі питання вирішать, запевняє міський голова Тернополя Сергій Надал. Все фінансування, яке йде на капітальні ремонти в лікарнях, поліклініках, це виключно за рахунок коштів міського бюджету, тому що протягом останніх 5 років держава ні копійки не дає на капітальні ремонти. За минулий рік на потреби медицини, тільки на проведення ремонтів і придбання техніки було витрачено більше 3 мільйонів гривень. В цьому році закладено також майже 4 мільйони гривень. І ті кошти, які ми заклали, бачимо, що їх ще недостатньо, бо навіть те, що ми глянули сьогодні в дитячій лікарні, треба на цю лікарню додати ще щонайменше 400-500 тисяч, щоб довести її до нормального стану. Принаймні, на поліпшення умов сподіваються пацієнти другого поверху відділення. Каже, що умови набагато кращі, як були, поміняли все, і ремонти поробили, не знаю, добре.